вчора про, взагалі, не тільки вчора, і попередні дні, про посилення ППО. Це абсолютно головний наратив, який говорять всі наші дипломати. Абсолютно на всіх майданчиках звучить саме те, що нам потрібно зараз посилювати наші системи ППО. І вчора на фоні всіх тих подій, ракетних атак і знищення, наприклад, Трипільської ТЕС, також у Дмитра Кулеби питали журналісти, чи говорив він про це отак вчора на українсько-словацьких урядових консультаціях, чи піднімали взагалі цю тему, на що Кулеба доволі таки емоційно відповів і каже, ну піднімаємо ми цю тему. Що тут піднімати? Тема одна, дайте Петріоти. Якби у нас стояли Петріоти, ми б сьогодні не втратили все це. Мова якраз про все це якраз про Трипільську ТЕС. І от каже вчора очільник нашого МЗС, що саме в такому ключі українська сторона і говоритиме з іноземними партнерами максимальне прискорення постачання ППО. Тобто це конкретно те, що нам потрібно. Загалом Кулеба, так, скажімо так, виявляє таку досить жорстку риторику стосовно того, що нам потрібне посилення ППО. І, наприклад, напередодні він також запропонував нашим партнерам, від яких залежить це постачання Петріотів до України, провести ніч у Харкові якраз для того, аби зрозуміти, як воно, що відбувається у Харкові буквально кожного дня, не тільки ночі, але і дня. Чому потрібні ці системи ППО, чому це саме Петріоти. І от він якраз нагадав тоді партнерам, що за ту ніч, про яку ми зараз говоримо, тоді Росія випустила по Україні понад 80 ракет і дронів, і більшість з яких були націлені саме на критичну інфраструктуру. Що стосується Харкова, то ми знаємо, що практично вся критична інфраструктура цього міста зараз знищена. Росіяни не припиняють його обстріл Харкова ні день, ні вночі. І от Кулеба дуже так цілком серйозно запропонував партнерам приїхати до Харкова, провести там ніч, глянути, як воно там відбувається, що таке, коли Росія обстрілює мирне місто, цілить не у військову інфраструктуру, а саме у критичну, у цивільну, і чому так сильно необхідні ці Петріоти, коли вони є в наявності в наших партнерів, а нам потрібно всього хоча б ще додатково 7 для того, аби прикрити те, що зараз найбільше страждає. Тим не менш, така головна увага вчора була прикута саме до Трипільської ТЕС, тому що вона була абсолютно знищена вчора росіянами. І сьогодні також вже маємо нові повідомлення про те, що там відбувається. Наприклад, зокрема, голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота прокоментував, що і каже, що вважає, що зараз з огляду на постійну небезпеку російських атак відновлення Трипільської ТЕС без надання Україні систем ППО – це абсолютно марна справа. Власне, чому він так каже? Нагадав, до речі, Гота, що насправді от частину тих балістичних ракет, які були направлені на Трипільську ТЕС, їх таки вдалося збити, але через брак ракет для українських систем ППО частина тих ракет російських таки долетіли і абсолютно знищили ту Трипільську ТЕС. І от ми зараз кадри бачимо того, як це виглядало. Через це для стійкості української енергетики передусім важливо забезпечити саме українську протиповітряну оборону, тому що він каже, що наші, скажімо так, службовці, енергетики, вони знають, як відновлювати, вони вміють відновлювати. І, наприклад, каже, минулого літа ми мали схожу картину, коли ці блоки були не відремонтовані і на деяких станціях не працювали зовсім. Тобто відновити ми можемо все. І оцю Трипільську ТЕС відновити ми можемо також. У нас дуже добрий колектив, ми дуже мотивовані для відновлення. Але без міжнародних партнерів це зробити практично неможливо. Звісно, ми вже маємо обіцянки надати нам певні трансформатори, турбіни, інше обладнання з європейських країн. Зокрема, вчора так прозвучали такі заяви, але знову ж таки без достатньої кількості ракет для протиповітряної нашої оборони це все не має значення, тому що росіяни обов'язково знову будуть цілити в цю ж Трипільську ТЕС і в інші наші об'єкти критичної інфраструктури. Тож, якщо не буде систем ППО достатньо, якщо не буде Петріотів, якщо не буде ракет для цих систем ППО, все відновлення, скажімо так, не має ніякого значення, тому що ситуація повториться. Стосовно того, як взагалі це вплине зруйнування Трипільської ТЕС зараз на найближчим часом на українців, то каже він, що з огляду на сприятливу погоду споживачі електроенергії ще не відчують якихось значних перебоїв зі світлом, однак відключення можуть бути і можуть вони початися уже ближче до літа. Навіть уявити складно, що буде взимку, тому що взимку найскладніший період, каже Гота, і каже, що також він розповів і про схоже знищення
іншої електростанції. Така ситуація не тільки з Трипільської, а от на Харківщині. І коли тоді, 22 березня, російські окупанти поцілили якраз ракетами. Тобто, фактично, брак систем ППО і ракет до ППО по цілій Україні призводять до тієї ситуації, яку ми бачимо зараз. І от величезний відсоток потужностей лише фактично за 2-3 атаки знищено. До Харківщини ми ще сьогодні повернемося. Там евакуацію оголосили з низки населених пунктів. Зараз чекаємо на включення нашої колеги Анни Черненко. Я ще додам, що також вчора були повідомлення про удари керованими авіабомбами по ТЕЦ у Сумах, тобто удари по енергоінфраструктурі. Росіяни наносять тими засобами, чим вони можуть дотягнутися, зрештою, в тому чи іншому регіоні. Десь це далекобійні ракети, десь це авіабомби, бо Суми близько до, на жаль, до російського кордону розташовані. Ми ще поки що в Курській області не зробили якусь там засічну черту, що називається таку демілітаризовану зону. От російські літаки підлітають дуже близько до кордону і скидають ці керовані авіабомби по енергетичних об'єктах. От, зокрема, вчора після 16-ї години дня авіаційний удар було нанесено саме по місцевій ТЕЦ у Сумах кабами, от як повідомляють Сумські ОВА. І, про наслідки удару детально не писали, казали, що вони уточнюються, але очевидно, що були пошкодження об'єкту доволі таки серйозні. Взагалі, якщо говорити про теплові електростанції, чому росіяни так на них зараз сконцентрувалися, то їхня роль у енергосистемі особлива. Ці електростанції мають здатність, скажімо так, нарощувати доволі швидко оперативно виробництво електроенергії у пікові моменти навантаження зранку і ввечері, коли треба збалансувати рівень якраз подачі електроенергії у системі і уникнути таким чином відключень. Так? Росіяни наразі не б'ють по атомній енергетиці. Сподіваємося, що таких ударів і не буде відбуватися, так, оскільки наслідки можуть бути надзвичайно страшними. Не б'ють вони також по об'єктах зеленої генерації, які надто дрібні, скажімо так, і розкидані по всій країні. Але от на ТЕЦ вони сконцентрувалися зараз, і ці удари відбуваються системно, і наслідки для енергосистеми нашої можуть бути доволі таки серйозними, відчутними, а то й критичними. Про це будемо ще сьогодні говорити із фахівцями, з експертами у нашому ефірі, вже в наступну ефірну годину. Але от логіка дій якраз ворога, вона цілком зрозуміла, вона читається. І тут якраз кажуть наші урядовці, той же міністр Кулеба, що патріоти критично необхідні, інакше нам не захистити українську енергосистему. От росіяни будуть продовжувати такі удари.